І, власне, коментарі з приводу цих подій почуємо від Миколи Поворозника. Це перший заступник голови КМДА. Пане Миколо, вітаємо вас в нашому етері. Слава Україні! Вітаю вас! Героям слава! Ви знаєте, основна із таких реакцій суспільства – це про те, чи не завдала ця евакуація більшої шкоди, ніж потенційні, можливо, не зовсім адекватні якісь сигнали із Білорусі. Тож, будь ласка, розкажіть про те, як відбулася евакуація, скільки людей довелося перевести в інші медичні заклади. Особливо ми розуміємо, що люди, які перебували в важкому стані, в реанімаціях, з ними проблема була, очевидно, найбільш складною. Тому, будь ласка, діліться подробицями. Я б, напевно, говорив про те, що ми не мали права ризикувати життям і здоров'ям як пацієнти, так і медики, враховуючи те, що вони знаходилися в лікарні на той час. Незважаючи на те, що в лікарні є достатньо велике і обладнане бомбосховище, якраз мова йшла про те, що в першу чергу треба захистити тих, хто знаходиться в реанімації, а особливо дітей, які нас там в одному з відділень отримали паліативну допомогу. Там знаходилися і батьки, і діти. Їх, звичайно, було складно перевести, враховуючи їхній стан, але маючи на озброєнні відповідний парк швидких допомоги, відповідно обладнаних, нам вдалося це зробити. Я не думаю, що ми завдали комусь більшої шкоди, враховуючи те, що першочергово було все-таки, скажімо, направлена робота на те, щоб убезпечити і пацієнтів, і лікарів в лікарні. Якщо говорити про кількість, то це близько десь 300 дітей, з яких є більше 10 паліативних дітей, яких потрібно було перевести. Все було відбувалося відповідно до протоколів, які затверджені і Міністерством охорони здоров'я, і Департаментом охорони здоров'я. Як ви вчора зауважили, це все було зроблено практично протягом 2 годин. Всі пацієнти були переміщені в інші лікарні разом з персоналом, який сьогоднішнього дня по цим іншим адресам надає відповідну допомогу. Що стосується Хочу поточнити, все в межах Києва. Це все в лікарнях міста Києва. Якщо говорити про повернення в лікарню, звичайно, ми працюємо і продовжуємо працювати з відповідними спецслужбами, Службою безпеки України, для того, щоб розуміти подальшу загрозу таким ударам і, відповідно, повернути і пацієнтів, і лікарів в звичне для них середовище, маю на увазі першу дитячу лікарню. Але як реагувати в наступних випадках? Я так розумію, що якщо цього разу за 2 години алгоритм відпрацьований ідеально, то я так розумію, що зараз наші вороги можуть цим користуватися. Ще до повномасштабного вторгнення ми бачили ось ці систематичні повідомлення про мінування. Цього разу з кожної трибуни, якщо захоче наш ворог сказати про потенційну небезпеку, доведеться знову вдаватися до таких заходів? Знаєте, це ситуація така сама, як і з повітряними тривогами. Ми досить часто обговорювали у вас в етері в частині там балістика, не балістика, бігти, не бігти. Разом з тим, якщо вже такі заяви лунають, що така загроза є, відповідним чином на неї потрібно буде відповідно і реагувати. Укриттів було недостатньо для того, щоб найбільш незахищених, тих, які не могли самостійно пересуватися, захистити? В першу чергу якраз йдеться мова про те, яких потрібно було переміщувати і захистити. Це ті, які отримували, скажімо, невідкладну допомогу. Це реанімація і інші, скажімо, відділення, які неможливо переривати надання допомоги. В першу чергу була направлена допомога на них, для того, щоб вони безперервно отримували лікування. Я так розумію, що про вже саму дату і факт повернення пацієнтів на широкий загал оголошувати не будемо, адже це незрозуміло, як буде сприймати взагалі наш ворог. Правильно я зрозумію? Абсолютно вірно. Цілому вичерпне, тому наразі дякуємо вам, пане Миколо. Микола Поворозник, перший заступник голови КМДА стосовно евакуації лікарень. Як бачите,